Німецький художник, гравер та фехтувальник Альбрехт Дюрер сказав якось: «Мистецтво служить для того, щоб дати нам можливість пізнання добра і зла». І я з ним згоден, адже у кожному, навіть найпростішому на перший погляд витворі мистецтва, приховані роздуми авторів про ці абсолютні філософські категорії. Спробуємо відшукати їх і ми у сюжетах про найцікавіші культурні події Запоріжжя за цей тиждень. А ще в ефірі «Рефрену» сьогодні відбудеться прем'єра кліпу гурту «Франко» «Медузи». Тож запросили у гості фронтвумен франківців Катерину Стаценко. Поїхали! Запорізькі феміністки привертають увагу громадськості до проблем гендерної рівності. Запорізька обласна універсальна бібліотека прийняла нещодавно фотовиставку «Фемінізм в індустріальному місті», яка покликана вчити правильному сприйняттю руху боротьби за права жінок. Побували на виставці і наші кореспонденти. В Україні жінки давно мають право голосувати, отримувати вищу освіту, водити авто тощо. Але навіть у 21 столітті жінка щодня зіштовхується з дискримінацією, сексизмом та стає об'єктом гендерних стереотипів. Звернути увагу на ці проблеми стало метою фотовиставки «Фемінізм в індустріальному місті», яка відбулася у Запорізькій обласній універсальній бібліотеці. Організаторка виставки та координаторка проєкту «Яфа фемінізму Запоріжжя» Наргіза Шкроботько впевнена, важливо постійно говорити про фемінізм та проблеми, з якими зіштовхуються жінки, що борються за свої права. Мета цієї виставки – розвінчати стереотипи про фемінізм, бо, на жаль, у людей дуже таке уявлення про фемінізм невелике. І тому дуже багато якихось упереджень стосовно цього руху. І мета цієї виставки – показати, що це, перш за все, за рівні можливості та рівні права. Показати, що саме гендерні рамки, якісь очікування соціуму від того, ким має бути жінка або ким має бути чоловік, що їх можна переступати, і взагалі фемінізм – це про те, щоб бути собою. Фотографії, що представлені у експозиції, розповідають реальні історії жінок, які зіштовхнулися з гендерною дискримінацією та сексизмом. На фото дівчата та сексистські вислови, які вони чули у свою адресу. Громадська активістка та феміністка Богдана Стельмах зазначає, що рух жінок за рівні права і можливості у суспільстві потрібно підтримувати, бо фемінізм, на її думку, це філософія, яка говорить про те, що жінки у сучасному суспільстві все ще не мають рівних прав та можливостей наряду з чоловіками. В сучасному суспільстві насправді існує дуже багато проблем, які якраз підтверджують, що жінки є дискримінованими у суспільстві. Це і на ринку праці, це і в бізнесі, це і в політиці, і на рівні побутовому теж, тому що домашнє насильство більше 90% скоює чоловіки над жінками і над дітьми. Тому насправді проблем є дуже багато, хоча Конституція нам нібито гарантує рівні права і можливості, і існує навіть закон про рівні права і можливості жінок і чоловіків в Україні, але от в суспільстві це поки що дуже повільно відбувається ця реформа. Їй казали, тобі не потрібна вища технічна освіта, ти будеш варити борщ. Ця теза зображена на одній з фотографій виставки. Правозахисниця та представниця громадської організації «Гендер-Зет» Тіна Собко називає себе феміністкою зі стажем та зазначає, що на кожному кроці зустрічає подібні прояви гендерної нерівності та суб'єктивні оціночні судження. Тому дівчина наголошує на важливості та актуальності подібних проєктів, які в такому доступному форматі допомагають пояснити – жінка має право обирати будь-яку професію та не повинна відповідати нав'язаним соціальним шаблонам. Мені здається, дуже круто, що нарешті в Запоріжжі з'являються феміністичні проєкти, тому що наше місто в цьому активізмі ще доволі недавно. І це, наскільки я знаю, перша феміністична фотовиставка. Ще дуже круто, що вона знаходиться в обласній бібліотеці, де багато людей, де багато інших ініціатив. Тому, я думаю, багато хто зможе побачити це. Важливо піднімати такі теми, як гендерна рівність. Про це говорити дуже важливо. І класно, коли це роблять в такій креативній формі.
На думку правозахисниці, у сучасному світі не має бути місця сексизму. Людство вже мало перейти ту межу поділу на чоловіче та жіноче, бо всі люди рівні. Фемінізм – це не притиснення прав чоловіків, а можливість вираження жінок у суспільстві. Отже, сьогодні запросили в гості акторку, співачку, фронтвумен гурту «Франко» Катерину Стеценко. Привіт, Катю. Привіт. У вас у гурті дуже серйозна така подія відбулася. Це презентація кліпу. Сьогодні про це з тобою поговоримо. Але я знаю, що буду задавати тобі питання, на які ти вже сотні разів відповідала, але на деякі з них я і сам не знаю відповідей правильних. І взагалі перед тим, як ми подивимося цей кліп в ефірі рефрену, хотілося б познайомити глядачів із тобою і з вами. Добре? Так. Отже, перше питання, мабуть, найстандартніше. Чому саме Франко? Я вже чув навіть варіант Франко. Тобто, як правильно і чому обрали таку назву? Насправді на концертах ми завжди піднімаємо цю тему, і кожного разу у нас нова якась історія. Я ж не був жодного разу на концерті. Тобі яку історію? Першу, другу, п'яту, десяту? Давай правдиву. Правдиву? А чи вони всі правдиві? Хто ж зізнається? Давай на улюблені. Є пісня, яка називається «Іван Франко». Колись ми почали придумувати назву, шукали серед слів у піснях, перебрали всі пісні, які у нас тоді були, нарешті дійшли до цієї пісні, а там було таке яскраве слово, і воно нам так запало в око, що я врешті-решт вирішила, що так і лишиться. І все, і не лишилося. Не точилися суперечки з приводу назви? Суперечки були. Павло Шостряков любить гітарист сперечатися. Він завжди це при нагоді робить. Це дуже приємне для нього і для мене заняття, мабуть. Так, були пропозиції інші, але я навіть зараз не хочу говорити, які саме, тому що не хочу. Залишимо це загадку. Добре. Розкажи цю історію, яку ти розповідала, як взагалі ти прийшла до написання пісень і з чого гурт утворився? Як я прийшла до написання українських пісень? Так. Дивись, насамперед я скажу, що цю історію я ще нікому ніколи не розповідала. Ексклюзив. Ексклюзив, так. Тому що, мабуть, до цього якось не доходило, а вже пройшло часу 4 роки, і можна запросто вже це без якихось там нервів і чогось такого розказати. Я взагалі давно там зі школи ще, як завжди, там дівчата пишуть вірші, але вже у такому зрілому віці. Я працюю в театрі, на той час також працювала. Прийшов до театру режисер Віктор Попов працювати, і я дуже мріяла з ним щось зробити спільне. Віктор Попов, він на програмі ще не був, але він якось останні кілька випусків рефрену присутній, незримо всі про нього говорять. Тож, мабуть, скучили. Не посміхайся так. І він прийшов тоді до театру, і, дуже мені хотілося. Тоді я була актрисою, яка нікому не була потрібна взагалі в театрі в нашому, а це Магара. Тобто я така неформатна, нікому ніхто не хотів зі мною працювати. Я до нього приходжу в кабінет, кажу, так і так, я би хотіла. Він любить не формат, мабуть, або, може, і не любить, вже тепер не зрозуміло. Кажу, хочу там зробити щось з вами. Він каже, окей, давай пошукаємо п'єсу. Пошукав він п'єсу, він там давно вже її десь відкладав, нарешті він її мені дав, ми там почитали, вже прикинули, де хто які ролі гратиме. Там на 3 людини мала бути вистава.
значить, і все він уже собі там намалював, і всі вже собі все намалювали, почитали навіть. І, значить, і потім він каже, от головна думка, у тебе така героїня, вона така глибока дівчина, ми повинні якось щось таке зробити, щоб глядачі побачили, який у неї глибокий світ. Внутрішній світ. Внутрішній світ, так. А що би ти могла таке зробити, щоб ми могли якось себе передати? От. Ти вмієш писати пісні? Я кажу, так, звісно. Я в школі їх писала, потім перестала. Я можу написати вам запросто, зараз накидати вам кучу, ну там, купу пісень. І на протязі якогось часу я йому, у мене прям, ну я довго роками нічого не робила в цьому напрямку, а потім якось кожного дня щось таке яскраве, таке так нормально, тобто, я йому скидувала цей матеріал свій, він там щось коментував, це якось так невимушено все було, а потім один з акторів захворів. І я йому кажу, ну давайте візьмемо когось іншого, ну чому саме це актор, ну навіщо саме це, ну вже я накидала вам стільки пісень, ну у мене такий глибокий світ, давайте щось робити. Він сказав, ні, все, отбой. І все, і на тому закінчилося щось, і почалося щось інше. Тобто матеріал лишився, матеріал був російською мовою, але мене так поперло, що я не змогла зупинитися, просто чесно. Я не знаю, що, як, чому це. І потім сказала сестра, пиши українською, і я так, так, українською, справді, це було би цікавіше. І стала писати українською, і вже якось так стало воно вже йти в інший напрямок, просто не в театр, а в музику. Тобто, Віктор Попов, він взяв у мене так, тобто він хрещеним батьком був. До речі, він про це, мабуть, і не пам'ятає. А можливо, пам'ятає, хто його знає. Тобто передаємо йому привіт. Передаємо. І давай про хрещеного батька поговорили, але ну, Франко – це такий сімейний проєкт в якомусь сенсі. От розкажи про сестру. Сестра, вона, знаєш, я, коли кажуть, розкажи про сестру, і ти починаєш розказувати щось там, ну, там, вона гарна, вона талановита, а, ну, це перше. Але насправді ти стримуєшся, щоб не сказати, знаєш що, що в дитинстві, коли ще там якісь пісні я писала, от, і я завжди казала, а вона грала на фортепіано, ну, я не вміла, а вона вміла, а вона молодше. І я цю дитину задовбувала і казала, ну, підбери мені мої пісні, ну, пожалуйста. І вона, тобто я її цією музикою задовбала ще при дитинстві, розумієш, ну, коли ми були ще дітьми. От. Ну а зараз я сподіваюся, що вона інакше сприймає цю творчість, ніж просто мої задовбування. Ну, так, і вона талановита, і вона, от, до речі, мені принесла нещодавно недороблену пісню, яку вона хотіла би сама зіграти і заспівати. Ну, тобто, я маю її трошки доробити, для того, щоб вона це зробила, ну, щоб була пісня під іменем Франко, її голосом і з її енергетикою. Ну, давай трошки ще пояснимо. Вона і на клавішах грає у групі, і співає. Вона ходить на вокал і розвиває свій вокал. Вона дуже гарно співає, от, і вона танцює, до речі. Вона ходить на танці, вона взагалі дуже нестримна людина. Все, зараз буде їй все, їй все спойлер. Потрібно. Ми трошки танців побачимо у кліпі, так? Ну, і ще питання, ну, про склад гурту. Хто іще зараз, на даний момент, входить до складу гурту? І чи такі ж сімейні із ними відносини? Ну, ні. Ні? Ну, Павло Шостряков, гітарист, він зараз в Києві. Відносини з ним теплі, і ми завжди підтримуємо ці відносини, і ми завжди зустрічаємося і граємо концерти. Але він в Києві, а ми тут, і я вже не можу з ним бахнути вінчик, як раніше це було. От. А ще є ударник Андрій Трофименко, він у нас більше року. Ну, відносини також не сімейні, чого раптом.
Ну, ваш же такий сімейний дует, тому я подумав, може... Знаєш, до речі, згадалося от на останній репетиції, значить, ми зібралися для того, щоб презентацію, якби, у нас там буде не форматна наша музика, ну наша, але трохи не в такому звичному, не гучно, а під такий латиноамериканський інструмент трохи там, ну трохи, в общем, як це, лаунж. От, і от ми з ним, з Андрієм Трофименко, один на одного щось там гиркаємо, там, і сидить Таня, ну, сестра, і каже: «Боже, як я за вами скучила». Ну, давай на цій позитивній ночі зробимо маленьку паузу, подивимося нарешті кліп і потім його трошки обговоримо. Окей. Отже, в ефірі програми «Рефрен» прем'єра кліпу гурту «Франко» «Медузи». Дивимося. Мовчиш, поряд нікого більш. Ми на землі на одній були, на захід ріки, коли текли. Всі міста порожні, земля пуста. Живемось ми від води, як ті, що тут задовго до нас були. Дно під нами за три милі, ми сонцем розплавлені. Медузи прозорі, без думок, без кісток вдвох. Прибачимо так на кайф, тримайся, не відпускай. Приманка моя, я твій рожевий поплавок. We'll be right back.
Отже, подивилися кліп, дуже круто, я дивлюся вже втретє, точно скачаю собі на плеєр, я впізнав краєвиди, це електростанція в Запорізькій області. Розкажи про зйомки, як вони відбувалися, коли взагалі був відзнятий матеріал? Матеріал відзнятий був у вересні, ну саме там на морі, це був вересень, кінець вересня, і такий час, коли останні такі дні, там 15 градусів, а вже завтра буде 10, і я дуже нервувала з того приводу, що буде холодно. І воно і справді було холодно і незручно, особливо коли сонце зайшло і пішов дощ, було дуже холодно і незручно. Тобто у нас там було два знімальні дні, перший сонячний, такий вдалий, а другий ми прокинулися, хмари, дощ, а нам потрібно, щоб було сонце, щоб було атмосферне світло, а його немає, я починаю верещати, там оператори, ну все, поїхали додому. І ми знімали на такому світлі, де світло не сприятливе, я б сказала. Тобто потім треба було якось робити кадр світлішим, висвітлювати. Тобто, на постпродакшені круто все зробили. Тобто витягувати те, чого не вдалося відзняти, ну реально, по світлу, я б сказала. Пісочок уже прохолодний був, в який закопувалися. Пісочок, так. Пісочок був холодний, вода була холодна, все. А, у нас повинно ще був бути кадр, знаєш, там ну, пара, Таня і Паша, вони, ну, то, ну, вона танцює, він скрипаль на даху. І вони повинні були на воді лежати в одязі, за руки, і це мав бути квадрокоптер зверху, і це був завершувальний ну, кадр їхньої історії, що вони от в воді лежать і далі що ну не зрозуміло. І, звісно, ми не змогли цього зробити, тому що вже був такий час, коли холодно просто. І там були варіації, давайте на матрас їх покладемо, давайте зробимо там цей матрас, застелимо сіном, там, травою, давайте ще щось. Але потім ми від цієї думки взагалі відмовилися, тому що, ну... Слухай, ну це дуже круто, що ти цю історію розповіла. Тепер, коли ми всі будемо дивитися, ми будемо ще в уяві продовжувати цей кліп, як вони лежать на воді. Дякую тобі, Катя, за розмову. Будемо дивити, в Ютубі можна подивитися кліп? Так, і ще раз, кому сподобалося. Звісно, дивіться всі в Ютубі, дивіться всі в Фейсбуці. Дуже приємно буде, якщо як найбільше людей побачать його. І відкоментують. Окей, так. Я нагадую, це була Катерина Стеценко, фронтвумен гурту «Франко» і прем'єра кліпу «Медузи». Ну, а для наших глядачів у нас є ще дещо цікавеньке. Кохання віку немає, любов до танців також. Це доводили нещодавно учасники та учасниці клубу соціального танцю «Ритми молодості», звітний концерт якого відбувся у Палаці культури «Титан». Будьте обережні при перегляді цього відеоматеріалу. Він викликає бажання негайно пуститися у танці. Я попередив. «25 травня на базі Палацу культури «Титан» відбувся підсумковий концерт клубу соціального танцю «Ритми молодості», на якому було представлено 17 танцювальних стилів. Це фламенко, румба, ча-ча-ча, фокстрот, джайв та вальс. Концепція виступу учасників полягала у подорожі до різних країн, де кожну презентували її національним танцем. Подорожі не тільки по планеті, не тільки і Бразилія, і Аргентина, і Куба, і Іспанія, всі характерні танці, це і ще єврейські, і грецькі, сіртаки, але це ще й подорож у коханні, бо такі романтичні танці, як румба, вальси, фокстроти, вони дуже романтичні, пари з'єднуються в одному танці разом.
Сам клуб «Ритми молодості» існує вже третій рік на базі Палацу культури «Титан». Та сьогодні налічує близько 80 танцюристів. Його керівник Олексій Матвієнко вже 30 років займається хореографією. З них 20 присвятив навчальній роботі. Розповідає, що з появою соціального проєкту «Ритми молодості» його учасників він вважає сім'єю, тому навіть ніколи хворіти. Адже учні починають дзвонити і питати про заняття. Он мне как внук, как внук. Я его очень-очень люблю, очень люблю. Пані Зоя – учасниця клубу «Ритми молодості». Сьогодні спостерігає за концертами з глядацької зали, адже має тимчасові проблеми зі здоров'ям. Окрім того, в 2016 році пані Зоя втратила партнера по танцям. Його життя забрала хвороба. Тож їх останній концерт вона згадує зі сльозами на очах. З того часу жінка більше не танцює парних танців. От на сцені танцюють, я мисленно танцюю з ними. На сцені танцюють, я подумки танцюю з ними, розумієте? Мені дуже боляче, що в мене нема партнера. Він захворів та помер. 13 жовтня у 2016 році ми останній концерт давали у театрі Магара. Нам аплодували стоячи. Мені тяжко про це говорити. Ось коли ми зайшли за лаштунки, він сказав: «Ой, як ми з тобою відтанцювали». І ось це останній танець був, 13 жовтня, а 30 листопада він помер. Summer wind came blowing in from across the sea. Пан Леонід почав займатися танцями нещодавно. Все життя був автомобілістом. Працював інженером на місцевому машинобудівному заводі. Займатися танцями чоловіка підштовхнула його сім'я. З посмішкою він згадує себе 3 роки тому. Каже, що абсолютно не мав хисту до танців. Але зараз на сцені почувається доволі впевнено. Із розмаїття танцювальних стилів особливо виділяє класичний вальс. Прийшли, не розрізняли, де ліва рука, а де права нога. А зараз танцюють. Я також з цього починав. Де ліва рука, де права нога. Я любив свою професію, захоплювався автомобілями. І зараз це захоплення залишається. А танці – це приємний бонус для молодості і тонусу. Для молодості, для тонусу і так далі. Пані Людмила не згодилася назвати свій вік, але запевняє, що відчуває себе на 30 та встигає, крім танців, ще приділити увагу собі, роботі та своїй сім'ї. Я займаюся танцями, я займаюся профілактикою здоров'я, займаюся бізнесом. Я займаюся танцями, я займаюся профілактикою здоров'я, веду бізнес, у мене є дача, займаюся маленькою онукою, все встигаємо. Я у своєму житті завжди прагнула і дуже хотіла танцювати, але в мене не виходило. Я займалася і плаванням, і спортом, не проходило ось. А зараз у свої молоді роки ми підіймаємо тут свій настрій, заряд бадьорості завдяки нашому тренерові, нашому керівнику, який працює з душею, з нами, з серцем. Він не рахується зі своїм часом та ділиться з нами своїми знаннями. Він не вважається зі своїм часом, а дає всі свої знання нам. Радість життя нашої ми в танцювальному кругу. Незважаючи на те, що концерт був підсумковим, керівник клубу «Ритму молодості» Олексій Матвієнко зауважив, що заняття будуть тривати і влітку, адже в планах хореографа – вивчати з учасниками клубу нові танці та готуватися до майбутніх виступів. Ну а на цьому у нас все. Зустрінемося у рефрені наступного тижня. Па-па! We'll be right back.